Без води можуть зостатись жителі Дніпропетровщини, якщо водоканалу області не розрахуються з ДТЕК «Обленерго». На сьогодні різні підприємства винні компанії понад 2 мільярди гривень. Найбільші борги за водопостачальними підприємствами. На 1 серпня тільки їхня заборгованість становила 831 мільйон гривень. На перших місцях аульських Кривбас, Промводопостачання, Дніпро-Західний Донбас та Дніпроводоканал. Якщо вони нарешті не розрахуються, то ДТЕК «Дніпробленерго» вживатимуть крайніх заходів, через що в першу чергу страждатимуть споживачі. Потребители, клиенты должны своевременно оплачивать электроэнергию. Мы оплачиваем своевременно в рынок. Рынок оплачивает генерации, генерация оплачивает углем. Соответственно, оплачиваются налоги, заработная плата, ремонтные работы. В случае, если до 11 числа ситуация не улучшится, мы вынуждены прекратить электроснабжение 4 водоканалам. Это магистральные, Днепро-Западный Донбасс, аулы, непосредственно Кривбас, Промводоснабжение и Дніпроводоканал города Дніпропетровска.